Усім привіт, з вами Ліза. Я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні буде випуск про порожні баночки за квітень місяць, але перед цим хочу показати вам новий блокнот, який я завела для цього каналу, і що в мене в ньому з'явилось цікаве. Можливо, комусь буде цікаво. До цього в мене ось такий був блокнотик. І тут я писала, ну, з таким звичайним способом. Ось у мене був Project Polish, я записувала тут використання лаків, рахувала, там, якщо лак закінчувався, я його викреслювала. Ну, тобто, бачите, не дуже красиві такі тут ще якісь записи. Потім це по проєкту помади та олівці за минулий рік. І перейшов уже цей проєкт. Тут от знов Project Polish, у мене там не вистачило місця. Це ж те саме. Потім я думала брати на цей рік. Ну, коротше кажучи, ось такі мої записи. І проєкт помади та олівці, він буде залишатися до кінця року в цьому вже блокнотику, а там далі вже пішли там інші мої записи по в'язанню. Мені якось цей завжди блокнот мені не подобався. По-перше, і самі сторінки, що вони такі якби жовті, є такий ефект застареного паперу, але це не те. Отже, я собі зробила табличку з календарик на квітень, і тут я записую, які відео в мене виходили, обвожу, наприклад, на цьому тижні одне відео було, на попередніх по одному, тут два. Це дуже мені допомагає, бо до війни в мене відео виходило двічі на тиждень регулярно, іноді і тричі. А зараз, ну, YouTube любить, да, таку постійність. Якщо ти пропадаєш на якийсь час, потім вже дуже тяжко повернути те, що є. Також у мене ось такі прикольні наклеєчки тут. Ну, мені подобається цей розворот, і я планую кожен місяць такий собі робити. Далі тут у мене які проєкти в мене були. Потім я вирішила записувати свої покупочки, бо я хочу так само показати всі декоративні покупки там за півроку і за другу половину року. І вже в мене нарахувалося 9. І також минулого року я не враховувала подаруночки, а їх часто буває також немало. Тож тут у мене ще будуть подаруночки, тут записи по бінго. От, ну і в принципі, поки що це все. Ось, ну, такі записи мені вже більше подобаються, ніж в тому блокнотику. Буду там якимись наклейками потім це все прикрашати. Ось, ну, давайте до порожніх баночок. Так, їх мало в мене в цьому місяці. Давайте з догляду для волосся покажу. Здається, лише одна баночка. Це кондиціонер від Below, Apricot Shake. Аромат такого, знаєте, абрикосового мила. Тобто він такий мильний, відчувається, що це щось, ну, не парфумоване, не парфумерне, точніше, а чи то шампунь, чи то мило, чи то гель для душу, чи то що. Довго залишається аромат на волосі. Сама консистенція дуже-дуже рідка. Напевно, на 3-4 рази всього вистачило, тому ціна висока, об'єм маленький, об'єм 200 мл. Тому я повторювати для себе не буду, можливо, на коротке волосся, то вам на довше вистачить, ніж мені. Так, давайте для обличчя покажу декілька пляшечок. Пляшечок небагато, але я не хочу накопичувати 2 місяці поспіль. Все-таки це в мене регулярна рубрика, яка кожен місяць має виходити, тому показую. Від Biotrade ось така умивалочка. Acne Out мені дарувала Віка. Вона з Болгарії привезла їх. Тут є молочна кислота і кисень. Молочна кислота – це, здається, найм'якіша з усіх, вона найдрібніша. І мені цей гель сподобався, його дуже надовго вистачило. Розпочала я користуватись наприкінці літа, початку осені. І от тільки зараз, у квітні, у мене він закінчився, в основному на вечір. Іноді могла і зранку вмитися. Ну, от сказати, знаєте, якийсь ефект, його складно сказати, поки я ним користувалася, шкіра мені подобалася. Також від бренду Real Barrier закінчився в мене тонер. Він був рожевого такого кольору.
трошечки може видно. Ріденький. Мені сподобався, він гарно зволожував шкіру. Так, у мене лежала упаковка від тканевої маски, і видно, навіть дещо протекло, тому вже такі баночки дещо замащені. Ось дві масочки закінчилися від FarmStay. Мені сподобалися ці маски. Якщо вони будуть по акції в Єві, обов'язково буду купувати з персиком. Написано, що це живлення та життєва енергія. І від... І також від FarmStay з чайним деревом. Тут зволоження і живлення. Я на цю маску покладала багато надій, сподівалася, що вона якось вилікує мою шкіру, позбавить від висипань, але це просто тканева маска, яка дала зволоження. Ну і нічого більшого. Можливо, там треба якимось курсом проходити, але зараз трошки проблеми зі шкірою, тому я користуюся Effaclar Duo Plus і все інше я відмінила. Від бренду Душка закінчилася сироватка з двома гіалуроновими кислотами. Я показувала цю сироватку в покупках, здається, наприкінці року чи на початку. Купувала в магазині Аврора. Вона була дуже бюджетна, вистачило надовго. Тут 30 мл, така достатньо велика баночка. В принципі, мені вона сподобалась. Я нічого поганого не можу про неї сказати. Упаковка, звісно, пластикова, але дійсно вона зволожувала шкіру, не викликала ніяких негативних реакцій. Так, ну давайте для тіла, для рук покажу вам. Закінчилося в мене багато мила. По-перше, ось така упаковочка мила Galax з алоє. Дуже зручні, якщо вам треба перелити в дозатор. В мене використовується на кухні таке мило. Я вже пробувала різні види. От з орхідеєю дуже-дуже приємний аромат, таке кремове мило. Це теж непогане, більш зеленуватого кольору такого. Гарно миє і руки мені не сушить. Також від бренду Тео ось таке мило з... Ага, це іриси, а я думала, це орхідеї. Ось цей аромат мені дуже сподобався, бо зараз таке ж саме мило, тільки з півонією. Там мені сподобався менше аромат. І з твердого мила в мильницю поклала ось таке від Oriflame. Це подарунок від Ірочки Holidays, Happy Holidays. Воно в вигляді такої шкарпеточки чи чобітка червоного кольору. Дуже приємний має аромат апельсинки з корицею. Гарне мило. Я такі от люблю всякі святкові випуски в незвичних формах, приємно користуватися. Також закінчила зубна паста від Colgate, Total, ось така вже велика на цей раз. Часто її повторюю, мені подобається і дуже зручна кришка, що не треба відкручувати, відкрив, закрив і все. Купую в АТБ. Чи якщо бачу десь, то в принципі непогано. Так, і ще для тіла і для душу закінчилась ось така пінка Funky Cola від Below. Це мені дарувала Віка, якщо я не помиляюсь, бо я і сама замовляла. Чи це я виграла в конкурсі, напевно, так. Ось аромат цієї коли, ну він трошки дивний, якщо його на тіло використовувати. Наприклад, з пончиками, то мені більше сподобався, але це дійсно аромат коли, і він довго залишається і на тілі, і у ванній кімнаті, коли хтось приймає душ, потім заходиш і відчуваєш цей аромат. Сама пінка дуже класна, ну єдине, що вона не бюджетна. І з декоративної косметики. Ось такий лак у мене, він не зовсім закінчився, це... Essie Belly Sleepers, шостий номер. В мене ще такий був, така ж мініатюрка у відтінку маршмеллоу. І це такий, бачите, трошки рожевий, а то як білий. І в мене було їх по пів бутильочка. Я змішала ці два лаки і звільнила один флакончик. Саме ось цей відтінок мені не сподобався. Незважаючи на те, що це Essie,
Навіть у бюджетніших брендів подібні світлі відтінки бувають непогані в того ж самого бренду ноготок, наприклад. Цей дуже лягає нерівно на нігті, і треба багато шарів, щоб вирівняти і щоб тон був однорідним. Тому ось такі відтінки мені подобаються, але я не люблю з ними гратися. Змішала і ще жодного разу не використовувала. Ну, якось треба буде добити, бо все ж таки не хочеться, щоб залишався такий продукт в косметичці, який не дуже гарно працює. Із декоративної косметики в мене закінчилося два олівці для брів обидва. Це Benefit, відомий олівець в відтінку 3,5. Недавно я показувала його в проєкті помади та олівці. В принципі, сувочі можна намалювати. На мені він трішки віддає вродипі тон. Отак він такий середній коричневий. В кого там тепла зовнішність, тепле волосся, то можливо підійти. Ну, я не змогла ним одним користуватися. І по своїм якостям, ну, такий же самий, як Ламель, як Евелайн, як більш бюджетні олівці. Цікавість, звісно, змусила купити, але повторювати я не буду. І другий олівець – це вже такий холодний відтінок, коричневий. Відтінок номер 3, Dark Brown від Евелайн. Ну, ось цей олівець, наприклад, мені набагато більше сподобався, чим цей. Ну і по стійкості він не надто стійкий, він, бачите, розмазується, розтирається, хоча я його раніше нанесла. Навіть оцей Евелайн, він стійкіший. Бачите? От тому я задовольнила свою цікавість, повторювати більше не буду. От і всі мої порожні баночки в цьому місяці, якщо їх небагато, можливо, в наступному буде більше. Так що на цьому буде все. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей на каналі. Па-па!